Наконець-то ми вже добралися до костра. Стало вже прохладніше. Сьогодні у нас 72-73 градуса по Фаренгейту. Це значить, що вже наконець-то можна нормально палити костер. Вже не так буде жарко, бо раніше ми всі роботи біля хати повністю приостановили із-за жари. Було просто неудобно робити. Дуже сильно потіли. Ну, влажно дуже було. А зараз вже така от осінь зараз прийшла, кінець сентября. Просто невероятно класна погода, не парить нічого і біля костра приємно знаходитися. От і зараз нам треба перепалити те, що ми весною нарізали перед літом. Оце все ми не викорчовували, ви бачили відео. Ну потім прийшла жара і просто не було сильно приємно з цим всім займатися. І також роботами біля хати. Ну а зараз от будемо вертатися до цієї роботи. О, який огоньок пішов. О, зараз костерчик буде хороший. Кстати, зараз дуже хорошо все палити, тому що земля довольно мокра, все остальне мокре. І більш-менш безпечно, що воно не буде огонь розпространятися туди, куди не потрібно. Тому і хорошо зараз взяти і перепалити всі ці ненужні ветки. Хай це трошки згорить, присяде і тоді можна буде ще наложити. А я поки піду погострю пилочку. Так, треба по пару раз так. Раз. Два. І три. Все, завели ми пилочку. Нагострив я її тільки що. Загострили. Зараз будемо пробувати, як вона ріже. Воу, вау, вау. Ріже. Так, цеп взяли, беремо трактора, бо там треба буде піднімати корчити тяжелі, я не зможу їх сам вручную. Нам треба по максимуму спалити оці корчі. Зараз попробую придавити. Нормально придавили. О, а тепер і костер пішов. Тільки треба було придавити все гарно і все пішло працювати. От. Вещь хороша. Ось, шикарно. Сразу і огонь пішов, як тільки придавили, да? Угу. Вот так, який хороший. Двоє? Давай, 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 хлопці, я буду вам... Справляєтеся. Ух ти. Так. О! Все, хай горить. Нічого, воно обсиплеться. Да, воно обсиплеться. Клас. Угу, дуже, бачиш, як класно. О, який огонь. Все, близько не підходьте, бачите, який здоровий. Давай, давай його отак. Так, шланг води рядом є, на всякий случай.
на всякі пожарні. Щоб перевіримо, щоб вода була. Кейс понадобиться. Так, есть, все, вода є у нас. Костер хороший розпалили. They're gonna pick. Денис, ти тримає, а хтось ріже. Hey, this is my. Осторожно, птичку гонят. Vroom, vroom, vroom. Beep, beep, beep. And drive. We're driving, Pepto. We're gonna drive out of here. I got you up. I got the thing up. You can hold it. How do I get in this thing? Okay, let's start. I keep doing that, and I just. I'll stick it. Let's tie him up. Буде, значить, 3, так? Ага. It's a plastic. My daddy stopped again. Oh, you did look good. Let's let it steal it. Uh-oh. Ми коли облітали цей.
Я втікаю. Дайте, ма. Ну, поки десь зрізав. А, да, нормально. Three, two, one. Yay! Quick, I have to go get the fire. Ти можеш стається жити. Three, two, one. Thank you. Do it like that on the red thing for some time. So that they're going so nice, they're almost done. Кулі, наша скулька. Кулько. I dropped my hot dog because I got it. Ковбаса буде вся холодна. А я візьму разом з колбасою перед вогнем. О. Oh,